ріжемо тканину таку, желательно футболки. Гачком затягує петлю. Цей килимок для оборонців. В'язальниця Тетяна Малишева намагається бути потрібною та волонтерити. Під час окупації Херсонщини вона змогла виїхати на підконтрольну Україні територію. Вінниця її прихистила. Дома сидиш і душа болить, що нічого не робиш. Як можна сидіти вдома, я не знаю. Щось треба допомагати якось. За тиждень я до 10 можу вив'язати, якщо в мене є. Саме основна робота – це нарізати оці клубки. Працює на перемогу і Таїсія Єльнікова із Сєвєродонецька. За тиждень для оборонців жінка встигає зв'язати до 3 пар теплих шкарпеток. Спицями в'яжу, набираю петельки. Як зазвичай носочки в'яжуть, так резинку, там п'яточку вив'язую. Пишу на них розмір та кладу туди якусь цукерочку, щоб приємно було хлопцям. Хочеться, щоб скоріш була перемога, тому ми робимо все, що можемо. Пишаються майстрині і власною розробкою нашоломників. Спеціальну сіточку в'яже Інна Черемісова з Миколаєва. Вона повинна бути не менше 90 см в об'ємі, не коротше 23 см по длині. Вот готовая, вот она готовая. Вот такие вот сеточки, вот они уже, вот девочки ее уже обвязали. Об'єднала переселенок Вікторія Самійленко. Вже рік волонтерки працюють в одній із вінницьких бібліотек. Збираються щотижня у вівторок, а ще беруть роботу додому. Шкарпетки дівчата в'язали влітку, ми їх складали. От бачите, їх накопилося багато. Тому що поки що не було запиту. А зараз вже почались морози, то вже теплі речі пішли потрібні дуже. Пів тисячі шкарпеток, сотні нашоломників і десятки теплих килимків. Все передають на фронт. Во-первых, носочечки, чтобы нашим хлопчикам было тепленько. Во-вторых, нашаломнички, чтобы их хоть как-то, хоть чем-то можно было защитить. Кружочки мы делаем, чтобы они хоть в минуточку какую-то могли присесть. Материалы майстриням приносят вінничани. Просимо всіх небайдужих приносити нам, передавати в бібліотеку на космонавтів 63 нитки різні, незважаючи на те, що вовняні це, чи синтетичні, чи муліне, чи якісь ще. Ми всім їм надамо друге життя, мішковина, різні тканини. Потреба у нитках, теплих светрах і бавовняних футболках є постійно, кажуть майстрині. Перероблять все на теплі речі для захисників.